Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. 57 авіаційних ударів та 47 обстрілів із реактивних систем залпового вогню здійснили росіяни по позиціях наших військ і населених пунктах протягом доби, повідомляє Генштаб у ранковому зведенні. Під артилерійським вогнем опинилося більше 120 міст та сіл у 9 областях України. Найгарячіші бої тривають на Східному фронті. На Донеччині зараз працює наш кореспондент Костянтин Мельником. Він з нами наживо. Костю, тож, яка ситуація на фронті? Тобі слово. Вітаю, Орест. Ракетний терор росіян відчувається і тут на Донеччині. Напередодні під вечір окупанти завдали удару по одній з шахт держпідприємства «Торецьквугілля», де на той момент перебувало щонайменше шестеро працівників. Як наслідок, один з них дістав поранення. Нині енергетики підраховують суму завданих збитків. Днями у наслідок обстрілу росіян було поранено і місцеву жительку Авдіївки. Евакуйовувати 72-річну жінку допомагали місцеві рятувальники. Загалом Авдіївський напрямок нині один з найгарячіших. Більшість бойових зіткнень з ворогом відбуваються саме тут. За добу у цьому районі українські захисники відбили 30 ворожих атак. Не менш спокійно і на Бахмутському відтинку фронту. Тут зафіксовано 24 спроби противника прорвати оборону. Усі безуспішні. Наші воїни знищують живу силу та техніку росіян. І ось що про це розповідають воїни 80-ї Галицької окремої десантно-штурмової бригади. Послухаймо. Було розбито два міномети їхні, також штурмову групу до 10 людей. А так переважно вони більше стараються, кажеш, маленькими групами заходити, шукають слабкі місця. І особливо, коли дощ, сніг, зараз почався, особливо, коли сильний туман, і наші очі в небі, ну, слабо ще вирішують. Досягати позитивних результатів нині непросто. Бійцям заважає не лише кількість ворога, а й погодні умови та нестача снарядів для артилерійських установок. Аби її компенсувати, українські захисники застосовують FPV-дрони, але й вони традиційно у дефіциті. Але на відміну від набоїв до артилерії із дронами, допомогти нашим захисникам можемо ми з вами. А от як та більше про роботу артилеристів 80-ї бригади – далі у сюжеті. На позиції артилеристів добираємось затемно, бо ж FPV-дрони, яких у росіян нині годі й порахувати, цілодобово атакують не лише військову, а й цивільну техніку. Більшість з них ланцети працюють по нас. Ранкову каву з бійцями перериває команда до бою. Екіпаж самохідної установки 2С1 полишає укриття і готує озброєння до бойової роботи. Армійці кажуть, нині працюють на точність, бо ж кількість боєприпасів у нас, на відміну від росіян, обмежена. Зараз трошки поганенько, з нас зі снарядами мало дають. Саме Авдіївку ворог не полишає спроб взяти в оточення вже кілька місяців. Бої на цій ділянці фронту запеклі і не припиняються ні на день. Утім, ворог прагне і повернути втрачені позиції на Бахмутському напрямку. Хочуть взяти Кліщівку, ми їм даємо відсіч, щоб Кліщівку не взяли. Це напрямок важливий. І важливий, зокрема, тим, що зараз окупанти менше контролюють трасу на Бахмут, а отже менше перешкоджають підвозу боєкомплектів та провізії. Ми зайняли на підходящі висоти і, відповідно, тактичні позиції. І вони зараз пробують нас відбити, те, що вони, так сказати, промахали. Просто зараз тримаємося, бо чим більше відбити їхня атака, тобто ще більше кількість м'яса просто їхнього перемолоти і все. Переграти ворога українські захисники намагаються розумом та тактичними маневрами. Недоцільно просто прямувати на Бахмут, просто йти тупо як м'ясо, як то робили це вони. Нам грамотніше якось їх обходити, там є такі певні так стратегічні маневри. Саме завдяки тактичній грамотності та точній, влучній роботі нині вдається стримати ворога, який кількісно переважає і в техніці, і в живій силі. Тож і це бойове чергування для бійців результативне. Працювали ми тільки що на подавлення їхньої артилерії. Їхня гармата розкладається, а ми кидаємо їм на заборону, що ми їх бачимо. А щоб наші воїни краще бачили ворога, необхідні дрони. За допомогою реквізитів на екрані ми разом з вами можемо їм у цьому допомогти. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.